На гарячу лінію проекту дзвонять сім'ї як чинних військовослужбовців РФ, так і тих чоловіків, яким незабаром має прийти повістка. Російські військові активно здаються у полон в Україні. Число тих, хто звернувся на гарячі лінії проекту «Хочу жити», вже перевищило 3 тисячі солдатів Збройних сил Російської Федерації. Про це під час брифінгу 20 жовтня повідомив речник проекту Віталій Матвієнко. Також представник проекту «Хочу жити» повідомив, що ця ініціатива повністю себе виправдала, оскільки вона показує результат, і російські військові активно здаються в полон в Україні. Крім цього, відомо, що інформація про проект широко поширюється всередині самої держави-агресора. До нас на телефони гарячої лінії і в месенджери звертаються як і сім'ї, родичі військовослужбовців Російської Федерації, так і ще не мобілізовані, які кажуть, що там з дня на день їм прийде повістка, що нам робити, ми не хочемо воювати, ми хочемо вижити, ми заручники ситуації, ми не можемо виїхати з Росії, і в паніці були випадки, і в чоловіків і сльози, це відчувалося. Також телефонують і вже діючі військовослужбовці, які на території України знаходяться. Тобто, ну, абсолютний мікс. Абсолютний. Також як з території Російської Федерації, також дзвінки є із тимчасово окупованих територій Донецької області, Луганської області та Криму.